Справжнє чисте кохання робить дива. Воно здатне наповнювати теплим, затишним сяйвом оселю, навіть якщо цієї оселі у людини нема. О, урожай 2005-го. Молоденьке, але міцне. Вгадай, хто? Нінка, так це ж ти. А як ти здогадався, а? Так тебе ж пальця нема. Ого-го, які хороми! Да! Відколи в Львові почалися проблеми зі сміттям, тепер не місто, а Лас-Вегас! Да, майже межигір'я. Талян, та ти не за доходами живеш? Податкова в курсі. Постукай по дереву. О, ласкаво просимо до столу. Сьогодні в нас голуб фарширований... тим, що він з'їв, коли був живий. Коротше, Ніна, я тут так подумав. Ми вже з тобою дорослі люди, щоб по подворотням шлятися. В прямому значенні цього слова. Коротше, приїжджай до мене, а? Ого-го! Ні, ну я, звісно, чекала там принца на білому коні. Не думала, що він з'явиться от прям так зараз. Я згодна. А, да! Так, коли переїжджаєш, а? Вважай вже. Ола. Це все так хвилююче. По-моєму, в мене багнюка тільки що потекла. Так може туш? Може й туш. Чого там тільки ті багнюці нема? Ладно, піду за гаражі, носик пропадре. Давай, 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 моя ти королева. Ну що, життя налагоджується, да? О, так може купаж зробити, а? Дивись, он наша коробка. Уявляєш, півроку тому, як її викинули, так воно там і лежить. Да, спасибі садовому. Все, давай, іди її забирай, поки цей бомжара її не взяв. Давай. Може, не треба? То здається, і не наша взагалі. Так я сказала, іди забирай. А то секс у тебе буде, як капелюшки у Катерини Осачої. Хендмей, давай. Здрасте. Здоровей, бачу. А якщо ви свідок Єгови, то, як ви поняли, в Бога я не вірю. Ні, ви неправильно зрозуміли. Просто діло в тому, що це, якби сказати, оце, якби, ну, це наша... Та коротше, це наша коробка. Да, це наша коробка. Угу. Не поняв. Що непонятно, це наша коробка, ми її забираємо, да? Забираємо. Господі, колектори знов забирають мою хату, у мене дежавю! Та почекайте, дайте я вам зараз все поясню. Зрозумійте, в нас зламався холодильник, а за умовами гарантії в сервісному центрі його не відремонтують, якщо ми не принесемо холодильник разом з коробкою. Та й все, та й... А я сьогодні йшов по парку, а напротив собака. Угу. І я думав, вона мене вкусить за дупу. І от як думав, так і сталося. А це тут до чого? Я думав, ми просто неприємностями ділимося, ні? Так, ти чуєш? Це наша коробка, ми її забираємо. Так, стоп, мужики. Це вже не 90. Що це за райдерський захват, а? Взагалі-то я не мужик. Ну, це ваші особисті справи. Я не хочу колупатися у вашій брудній білизні. Та зрозумійте, нам без коробки не відремонтують холодильник. Та забирай уже. Тарас, падлюки! Якщо ця коробка не достанеться мені, вона не достанеться і вам, ясно? Мужик, є зажигалка? Вибачте, я не полю. Так, чуєш ти, жук-навозник, збирай все своє це смердюче ганчір'я і звільняй коробку, або ти крупно пошкодуєш. Ха-ха, дамочко, а ви мене навіть заінтригували. Що ви можете зробити такого, щоб я почав жити гірше, ніж зараз, а?
А ви даремно іронізуєте, ви просто не знаєте цю жінку. Опа, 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 опа. А що це тут відбувається, а? Варто мені було відлучитися, щоб носик припудрити помаленькому. Як тут ошивається коло мого чоловіка якась моромойка, да? Кому твій оцей замірок потрібен? Господи. Дамочка, а ви не судіть про людину по її одягу. Перед вами, між іншим, містер ПТУ 98-го, 99-го і 2001-х років, ясно? А чого ви в 2000-му не виграли? Програв Лері Віну. Ого, а чого ти про це ніколи не розказував? Ну, я просто не люблю вихвалятися. Ти в мене такий скромний. Блін, хочу тебе прямо зараз. А що мішає, Ніна? Та фу, годі вже, фу! А то я зараз вас тут на бок завалю. Давай, давай. Здивуй тюрму, сядь за вбивство щасливої родини. Та зачекайте, може, та просто віддайте нам нашу коробку і ми підемо, будь ласка. А де гарантія, що вона ваша? А? Та. А може просто ви прийшли розвести нас на дурняка? А? От, зараз, будь ласка, от дивіться, от. Чек на придбання холодильника, будь ласка. А от гарантійний талон, будь ласка, бачите? Тут, до речі, є серійний номер, який збігається з серійним номером на коробці, пожалуйста. Так, назва збігається, серійний номер теж збігається, да, це ваша коробка. Толя, жри чеки! Ні-ні-на, зачекай. По-перше, я не голодний. А по-друге, я просто перестану поважати себе, якщо зроблю такий нікчемний вчинок. Наша держава йде в Європу. І ми просто морально не можемо тягнути її назад. Якщо хочеш змін, то починай ці зміни з себе. Забирай. Та забирай. Ви вибачте їй Богу, ну. А мужик, ти за нас не переживай, себе бережи. В тебе вон гірша ситуація. Йди, господи, йди. Толя, це що ми знов на вулиці опинилися? Ніна, головне, що ми з тобою разом і не хворіємо. Бо ми з тобою обов'язково подолаємо всі труднощі. На крайнях відіб'ємо собак теплотрасу, вон і все. Алло, бомжари, де тут мусор викидати? Чоловіче, це ж Львів, це вже питання тут риторичне. Сюди став, давай, тут. Ага. Ха! Бачиш, Ніна? Доля завжди протягує руку тим, хто живе по совісті, а? Толя, хочу тебе знову, прямо зараз. Так вже єде, Ніна. Велкам в хату. Велкам, королева, велкам.